1 жовтня у Міжнародний день музики у Смілі відбулася презентація нової збірки під назвою «Оспівана в легендах і піснях». Ця збірочка вмістила близько півсотні творів на слова та музику місцевих поетів та композиторів. Ідея створення книги пісенника належить смілянській поетесі художниці Ніні Корсунь. Вона сама написала чималу кількість вершованих творів, що нині покладені на музику, тож справедливо вирішила оприлюднити і цю грань смілянських митців. На пропозицію взяти участь у творчому проєкті відгукнулися з десяток піснярів Смілянщини. Було створено редакційну раду, яка й довела цю справу до логічного завершення. Книга під промовистою назвою «Оспівана в легендах і піснях» побачила світ у результаті видавничої діяльності працівників комунального підприємства «Медіа-центр». Я думаю, що ми продовжимо цю справу, тому що Сміла багата талантами. Я думаю, що ще багато є у нас талановитих поетів, композиторів, долучайтеся. І я думаю, що знайдуться люди, які допоможуть нам видати ці книжки. Тому що наше підприємство, комунальне підприємство «Медіа-центр» і газета «Сміла» вже більше 10 років випускає книги. І я думаю, що це один із тих перлин, яка війде в історію нашого міста. Нова книга пісенник є унікальною і в багатьох аспектах першою, адже відкрила новий для Сміли напрямок музичного краєзнавства. Автором обкладинки нового видання стала відома у Смілі журналіст-краєзнавець Юлія Харченко. У назві нашого міста я побачила ноти. Передусім це нота «Мі». І вона ось зазвучала на цьому пісеннику. А щоб підсилити це звучання над літерою «І», ми поставили мікрофон, щоб ця нота звучала дуже гучно і дуже красиво. Але в назві цієї назви нашого міста є взагалі три ноти. Музиканти це побачать, шанувальники ребусів теж, можливо, зрозуміють. І якщо вмикнути фантазію, то тут три ноти. Тому я вважаю, що от назва нашого міста, вона вже покладена на музику, і з цим можна гратися. До речі, пробувала, звучить дуже непогано на фортепіано. Також пісенник, він може співати не лише ось такою символікою, таким логотипом, він співає вже своєю назвою, тому що «Оспівана в легендах і піснях» – це фраза із пісні про наше рідне місто, яка звучить на днях міста, на багатьох заходах. Авторами цієї пісні є Наталія Маслюк і Олександр Тищенко. І коли ми захочемо, ми завжди її в своїй голові можемо прокрутити і відтворити. Але пісенник може ще й співати не лише нотами, знаками, ребусами і символікою, він може також звучати наживо завдяки сучасним технологіям. На кожній цієї книги ми розмістили QR-код. Тобто, кого є мобільний телефон, може доторкнутися, відсканувати і відразу нас відсилає на YouTube-канал «Радіо Тясмин» і можна слухати ці пісні відразу тут і зараз. І якщо там станом на сьогодні, там уже є більше 30 пісень авторів, які надали нам ці пісні, але в кого є аудіозаписи, відеозаписи своїх пісень, своєї творчості, будь ласка, ви нам надсилайте, приносите в медіа-центр, і ми таким чином можемо розширити межі вашої аудиторії і нашої пісенної Смілянщини. У нову збірку увійшли твори і авторів сучасності, і тих, котрі вже відійшли у вічність. Тож у підсумку співавторами видання стали композитори Юрій Боєв, Лілія Блискавиця, Володимир Голубничий, Едуард Захарченко, Володимир Каптенко, Станіслав Кравченко, Володимир Лепешко, Григорій Миценко, Володимир Петрусевич, Микола Сюмак, Геннадій Сьомченко, Олександр Тищенко, Людмила Хавринок, Марина Чеханова. Їхні пісні покладено на тексти таких авторів – Тараса Шевченка, Олекси Бакуменка, Лілії Блискавиці, Юрія Боєва, Миколи Буренка, Олександра Вівчарика, Анатолія Горбівненка, Надії Гуржій, Володимира Каптенка, Ігоря Коваленка, Ніни Корсунь, Наталії Маслюк, Юлії Михайленко, Володимира Петрусевича, Бориса Пономаренка, Олексія Пухного, Василя П'ятуна-Діброви, Володимира Рябошлика, Лесі Савченко, Петра Сафроненка, Миколи Скрипника, Геннадія Сьомченка, Володимира Ткаченка, Людмили Хавринок, Марини Чеханової, Тетяни Шугар-Благодарної. Найбільше роботи випало на долю музичного редактора видання Станіслава Кравченка. Саме він виконував найскладнішу технічну роботу щодо перетворення
паперового варіанту нот в електронний формат. Дуже дякую всім, хто долучився до видання цієї збірки. Для мене, правда, було це новиною, дуже приємною, неочікуваною, коли мені зателефонували і сказали, що ось така дивокнижка народилася, пісенник такий. Це, можливо, і добре, що я про це не знала, тому що я раділа як дитина. І обіцяємо, що будемо працювати з нашими композиторами смілянськими, з поетами, і будемо народжувати все нові, нові красиві твори, пісні, вірші. Шанувальники творчості смілянських поетів і композиторів, котрі зібрались цього дня на презентацію у міському будинку культури, отримали насолоду і від виконання пісень, що війшли у нову збірку «Оспівана в легендах і піснях». Пісочку бавиться моя, горять веселі оченята, милується. Завершили творчу зустріч з нагоди народження нової збірки легендарною піснею, що стала вже гімном Сміли, у виконанні її автора-композитора, твори якого також увійшли у нову збірку «Оспівана в легендах і піснях» Володимира Петрусевича. Є міста і гарніші, і більші, а для мене найкраще одне. Це містечко, що радістю дише, і тепло огортає мене. Де під вербами котить невпинно, ясним хвилі свої до Дніпра. З неба пісні летять журавлі, пісні щастя, кохання і добра. Я так люблю тебе, дівчино сміла, твою красу, що ливе крізь ріки. Чарівної ріки. О, Боже, збережи, це дуже мило, містечко біля ясину ріки.